Такого не было никогда. Соединенные Штаты используют этот конфликт для того, чтобы нанести ущерб. Они действительно хотят проигрыша России. Байден, ты, наверное, не понял, что вчера произошло. Об'єднались дві мирові держави. Триденний візит голови Компартії Китаю Сі Цзіньпіня до Москви свідчить про наступне. Що тому самому голові Компартії Китаю абсолютно на рішення Міжнародного кримінального суду щодо видачі арешту на воєнного злочинця Владимира Путіна і не просто. А у відповідь на московський візит Сі Цзіньпінь запросив підтрибунального начальника сировинної бази розміром в 1/9 земної суші до Пекіна на пару із Мішустіним. Щодо домовленостей за закритими дверима. Як гадаєте, які секретні угоди підписали Сі і Пу, обліплені з ніг до голови ФСОшниками? Домовилися про постачання зброї в рамках повномасштабного вторгнення до України? Ні. А можливо, Сі дав згоду на закупівлю більшої кількості російського газу і добудову через Монголію газопроводу «Сіла Сибірі-2»? Ні. Блумберг. Переговори Сі та Путіна не показали жодного прогресу у великих енергетичних угодах. Але ж мали два лідери іншополярного світу про щось та й домовитися. Недарма ж три дні по Москві волочилися. Скучно без водки. А що, обов'язково напиватися, як свиня? І тепер пригадайте, як хитро кліпав своїми маленькими повіками великий Сі, коли слухав доповіді про процвітання від Владимира Владимировича. Количественному, но и в качественном отношении. Превзойдут этот рубеж. Товарооборот вырос на 30%, более чем на 30%. Бо все ж деяку домовленість досвідчений і лукавий Цзіньпінь виторгував. Чиновников Кремля обязали выкинуть вражеские айфоны. К 1 апреля сотрудники администрации президента должны перейти на смартфоны других марок с другой операционкой. Например, китайские аналоги Apple. Твой аппарат. Смотри сюда. Насправді розбирати айфони російським чиновникам ніхто не пропонував. Просто віддати дітям, внукам, племінникам, рідному брату, сестри. Словом, щоб на публіці не світилися із американськими гаджетами, як свого часу Лавров на Балі. Словом, Сі нічого Путіну не обіцяв, а натомість пролобіював у кремлівські апарати Huawei. Привіт, це Гаврищаки. І ми вам кажемо доброго вечора, люди. Причин, через які росіяни наважилися на повномасштабне вторгнення, називалося чимало. Загроза розширення кордонів НАТО, демілітаризація, денацифікація, госпереворот 2014 року. І взагалі ці неонацистські ідеї. За рік дійшли до того, що Кремль узагалі превентивно напав на українські землі, бо готувала спецоперацію саме Україна. Тепер ж експерти на російських федеральних каналах перевершили себе. Увага! На НТВ пояснили, чому Сполученим Штатам Америки і персонально Байдену вигідна затяжна війна проти Росії. Соединенные Штаты используют этот конфликт для того, чтобы нанести ущерб. Они действительно хотят проигрыша России. Почекайте, а для чого в грудні 21-го Байден публічно застерігав Путіна не розпочинати повномасштабне вторгнення? Бо він про це пошкодує. Де логіка? Але і це ще не усе. Пояснили, чому Пентагон не постачає українцям атакамс із дальністю стрільби у 300 кілометрів. Якщо Україна наносить такі удари, в результаті яких Росія вынуждена так или иначе вийти із цього конфлікту на якихось условиях, то ослабление России после этого прекращается. Так можно покинуть оккупированные территории и без нанесения долгосрочных ударов с боку Украины. Сделать несколько непростых решений и вуаля. То ослабление России после этого прекращается. Чому є ще куди рости? Підтягуватися до рівня найближчих союзників. Лавров неожиданно посетил Еритрею. Одну з найбідніших країн не Африки, а цілої планети. А грошові перекази найманих працівників за кордону складають більше 30% валового внутрішнього продукту африканської країни. Є, звісно, і більш дієвий рецепт. І пропагандистським експертам навіть дозволили його озвучити. Крім того, якщо Росія вийде із цього конфлікту, вона прекратить тратити огромні средства, которые уходят исключительно в украинском направлении. Ты что, з глузду з'їхав чи що? Зрозуміло, що побідоносну парадигму Кремля ці ідеї абсолютно не вкладаються. Тому, скоріш за все, цього самого експерта з НТВ посадять на 15 років за дискредитацію Второї армії міра. Якщо ти не будеш грати по правилам Росії, ти окажешся в повній ізоляції.
Про те, що внутрішні агромні средства мають здатність вичерпуватися, доведено на маріупольських квартирантах, до яких навідався один із путінів ще минулого тижня. Спочатку монтажерам Крилівського пулу довелося вирізати із півгодинного відео фразу «Це все неправда, це все на показ». Другий етаж, у них перший етаж. Нравится? Конечно, очень. Яку кинула одна із мешканок окупованого міста. Нам удалось оставить всіх людей здесь, ні один чоловік із Маріуполя не їхав. Але скажу, доведеться, бо на вулиці існувати ніхто не хоче. З'ясувалося, що ці самі мешканці потьомкінських сіл на проспекті Невський уже не мешканці проспекту Невський. Жильцям маріупольського ЖК Невський, который посещал Путін, грозят виселенням. Что сказали? Жильцам маріупольського ЖК «Невський» грозят виселенням. Виявилося, що одразу кілька людей не можуть отримати свідоцтва на право власності через те, що прокуратура перевіряє законність отримання цих самих квартир. Навіть є конкретні кейси із виселенням, коли з'ясовується, що у власників є на балансі інше житло. Також виселяють із Путіна городків, якщо просто так вирішить комісія. Ми за вам схвилюємося. Ми дождались. Історія про наркомівські або ж фронтові 100 грам тягнеться ще з часів радянсько-фінської війни. Взимку 40-го народний комісар оборони Ворошилов звернувся до генералісимуса Куби з проханням видавати бійцям по 100 грам водки та 50 грам сала у день. Через важкі погодні умови. Морози на Карельському перешийку тоді досягали мінус 40 градусів. Танкістам дозу подвоїли, а льотчикам, як еліті, видали по 100 грам коньяку, а не водки. Будемо літіти. Як Красна армія домой летіла після вторгнення у Фінляндію, усім відомо. Втрати Совка були більшими у 6,5 разів, ніж хлопців із Суомі. Від 126 до 167 тисяч вбитими або зниклими безвісти. І думаєте, за 80 років у першої танковій армії планети стратегія змінилася? Далі закидають фронт м'ясом при перевазі у бронетехніці і видають по 100 грам для хоробрості. Опа! Що, тут разом вже не вивозити? Не допомагає, да? Видають для храбрості духа і тіла. Назва коньяка Собіний. Тому хвилюватися за снарядний голод Пригожину не варто, якщо храбрими пробальзамованими трупами можна викласти собі шлях до поразки. Здається, що фанерному генералу не слід виходити на люди без підготовлених камер та запитань. Бо лиш міністр фашизму РФ Сергій Шойгу потрапляє в спонтанні ситуації. За 2-3 дня Київ щось вже не береться, а дуже хочеться мирного неба. Чим закінчиться все це? Будь-яка війна закінчується миром. Не все. Як скоро можна на нього розраховувати? Дякую. А тут іще Євгеній Пригожин, власник терористичної організації найманців «Вагнер», масла об болотяне огнище підливає. Пригожин заявив, що Росія не воює з НАТО в Україні. Як же це виходить? Шойгу назвав війну війною, за що на Росію миттю за грати саджають. А Пригожин і взагалі відважився сказати, що ніяких англосаксів в Україні немає. Ти що, з глузду з'їхав чи що? Ненависні англосакси знову перетнули червону лінію. Британія передасть Україні снаряди зі збідненим ураном. Йдеться у заяві державного міністра Міністерства оборони цієї країни баронеси Анабель Голді. За її словами, такі снаряди мають високу ефективність для ураження сучасних танків і бронетехніки. І тут понеслося на болотах і союзних государствах. Путін пообіщав ответ в случае поставки Києву снарядів з обідненним ураном. Лавров предупредил Британию об ответе РФ на отправки Киеву боеприпасов с ураном. Лукашенко предположил, как Россия ответит на поставки ВСУ снарядов с ураном. Що варто знати про такі снаряди? Збіднений уран – це матеріал, що залишається після видалення більшої частини високорадіоактивної формули урану, відомої як Ю-235, з природної уранової руди. Такі боєприпаси використовують багато країн світу, у тому числі і Росія. І такі снаряди не мають ніякого відношення до ядерної зброї. Та найбільше перетин красної черти, вкотре окреслив Дімка Медведєв. Тепер серйозно. Міновала ли угроза ядерного конфликта? Нет, не миновала. Она возросла. Каждый день поставок иностранного оружия на Украину в конечном счете приближает вот этот самый ядерный апокалипсис. У меня, знаете, какое-то ощущение сложилось, что они до поры до времени не верили и не видели степень решимости России
ее президента или верховного главнокомандующего, сделать то, что мы сделали. И они просчитались. Последствия гораздо сложнее, чем они могли бы быть, если бы они в декабре подписали с нами документ. Так, а що ви зробили, якщо всі прорахувалися? Газ обіцяли по 5 тисяч доларів за кубометр. Європа повинна була замерзнути взимку. Лиш бідолашного єнота на Херсонщині поцупали. Свого часу, десь у вересні місяці, українська співачка Даша Астафєва віднайшла позитивні зрушення серед українського політичного бумонду та трударів сфери ентертейменту, що трапилося внаслідок повномасштабного вторгнення. Прикинь, з України поїхала все Києва, Бардаші, всі Але у представників цієї самої субстанції, якою описала Даша, є здатність повертатися і перефарбовуватися. Максимально відірватися від минулого, Лобода випустила найвідвертіший альбом з українськими піснями. Якось до 24 лютого 2022, а 23 року Лобода не могла максимально відірватися від минулого і, напевно, була переконана, що за поїздками в Москву на корпоративи – майбутнє. Тепер ж через рік повномасштабного вторгнення тоненькими фібрами своєї синьо-жовтої душі відчула, що українське в тренді і випустила надпатріотичний альбом. Навіть висловила співчуття постраждалим внаслідок обстрілу гуртожитку у Ржищеві. Словом, Лобода, повернувшись із Латвії, де намагалася протягом року перерізати пуповину, яка її поєднувала з російським шоу-бізом, тепер друга патріотка України після пса Патрона. Я народилась у Радянському Союзі. І в той час був наратив, що всі народи, які знаходяться в Радянському Союзі, вони братські. Ти вважаєш росіяно-українців братніми народами? Зараз ні. А коли настане період оттепілі, років так через 150, тоді можна і знову передумати. Але, Світлана, ти нарешті або Лободу зніми, або труси одягни. Це були Гаврищики і Вісті. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Yeah.